Черкаська пенсіонерка стала професіональним фотографом. У свої 52 Ольга Барсукова захопилася фотографією, позичила кошти на дорогу техніку та записалася на курси фотомайстерності. І ось уже 5 років жінка знімає неймовірні світлини, від яких перехоплює подих. Чим довела? Вік не перешкода. Більше новин у нашому огляді преси. Одружитися по-швидкому. Так звані експрес-весілля невдовзі запрацюють у Черкасах. Шлюб реєструватимуть у скорочені терміни. Про це просять самі містяни, повідомляє Акцент. Нині швидко побратися можна лише у разі вагітності або дострокового відрадження. Тоді як черкащанам все частіше потрібен штамп у зв'язку з працевлаштуванням за кордоном. Нові пропозиції до Сімейного кодексу у Міністерстві юстиції України обіцяють запровадити уже за кілька місяців. Побита та ледь не утоплена через інтернет-знайомство. Уманчанка в мережі познайомилася з чоловіком, той запропонував їй секс-пригоду на трьох. Коли дівчина приїхала до подружжя додому, пара почала знущатися жертви та вимагати гроші. Як зрозуміли, що викупу не отримають, взялися убити дівчину. Спершу її побили, порізали шию, а тоді повезли на місцевий став топити. Жертва вижила, бо прикинулася мертвою, а тоді 40 кілометрів йшла до рідного села. Нині правоохоронці розслідують справу, пише Вечірка. Через неоголошену війну на Сході 130 черкащан стали інвалідами. І майже 200 родин отримали статус сім'ї загиблого під час АТО. Про це повідомляє Черкаський край. Від початку бойових дій з області мобілізували майже 8,5 тисяч черкащан. З них майже третина отримали статус учасників АТО. Наркотики намагалася передати черкащанка своєму коханому у СІЗО. Пакетики з речовиною заховала у туалетному папері, а все назвала продуктовою передачею. Але заборонену продукцію таки знайшли працівники ізолятору, пише Нова Доба.